Таврійська загальноосвітня школа, Таврійський ясла-садок, Розливнянський ясла-садок. Ці та інші навчальні заклади зараз знаходяться під загрозою закриття. Відповідно до листа голові Херсонської обласної ради від Білозерської селищної ради. У документі, зокрема, зазначено, що установи освіти, культури та спорту потребують майже 92% видатків. Білозерська ОТГ не має необхідних коштів і розглядає питання оптимізації видаткової частини бюджету. В рамках децентралізації законодавець заявив, що необхідно передати всі освітні заклади, заклади культури, заклади соціальної турботи за населенням на рівень громад. На превеликий жаль, на сьогодні громади не готові прийняти на себе такий обов'язок зобов'язань фінансових, які надає їм держава. І станом на зараз, на 1 липня, точніше, Українська асоціація районних та обласних рад засвідчує, що, на жаль, через цей поспіх, з яким робилась ця справа, вже 239 закладів освіти, охорони здоров'я, соціальної культури в Україні закрито. Тобто вони втрачені назавжди. Херсонська районна рада на чолі з її головою Валентиною Покотиловою зайняла активну позицію щодо захисту прав українців на освіту, згідно зі статтею 53 Конституції України. Подробиці цієї актуальної теми у вівторок, 20 липня, на телеканалі «Твій плюс» у програмі «Депутатські будні».